Сьогодні готуємо справжній кондитерський шедевр – меренговий рулет малиновий Рафаелло. Це ідеальне поєднання хрусткої меренги, яка тане в роті, пікантного малинового мармеладу, ніжного сирного крему та ароматного кокосового ганашу. Цей десерт виглядає дуже ефектно і смакує краще, ніж у найкращих кав'ярнях. Я детально покажу процес від збивання ідеальної меренги до правильної збірки рулету, щоб він не тріснув і зберіг свою ніжну текстуру. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що ми зробимо для меренгового рулету, це приготуємо меренговий пласт. І його я буду готувати на основі швейцарської меренги. Я дуже люблю готувати швейцарську меренгу, адже на її основі десерти завжди виходять вдало. І безе, і меренговий рулет, і меренговий торт. І сама по собі така меренга виходить дуже смачна, пишна та щільна. Крім того, готується вона дуже просто та легко. І для неї в діжу міксера я відважую потрібну кількість білків. Та до білків додаю відразу всю потрібну кількість цукру. У приготуванні меренгового рулету краще всього використовувати цукор хорошої якості першої категорії. Це дуже важливий момент, адже від цього напряму залежить вдалий результат приготування меренгового рулету. Використовуючи такий цукор, меренговий пласт вийде ніжний як мус всередині та з хрумкою скоринкою ззовні. Та тепер цю білково-цукрову суміш ми будемо нагрівати. І для цього нам знадобиться парова баня. В ковшику я вже нагріла до кипіння воду і на цей ковшик з водою ставлю діжу з білками та цукром. Дно діжи не повинно доторкатися води. І ось так, весь час помішуючи між собою білки з цукром вінчиком, чекаю, поки вони перетворяться в однорідний білковий сироп та нагріються до потрібної температури. Час від часу вимірюю температуру білкового сиропу. І для того, щоб білки швидше нагрівались, я всю цю конструкцію ставлю на маленький вогонь. І дуже швидко, буквально за 6 хвилин, мій білковий сироп нагрівся до температури 50 градусів. А це означає, що ви можете орієнтуватись на час, якщо у вас вдома немає такого перометра. Зазвичай по рецепту у приготуванні швейцарської меренги цей білковий сироп потрібно нагріти до температури 60 градусів. Але оскільки я використовую дрібнокристалічний цукор першої категорії, він розчиняється в білках набагато швидше. І тому поки сироп нагрівся до 50 градусів, цукор вже повністю розчинився в білках. Саме цього нам потрібно в даний момент досягнути. А як же перевірити сироп на наявність кристаликів цукру? Дуже просто. Я його ось так протираю між пальцями. І якщо кристаликів цукру в білковому сиропі не виявлено, можна переходити до його збивання. Також хочу ще наголосити, що для приготування швейцарської меренги посуд, в який готується меренга, повинен бути абсолютно чистим та сухим. Хоч одна крапля жиру чи води завадить приготуванню пишної та щільної меренги. Вмикаю міксер відразу на найбільшу швидкість та майже відразу додаю в діжу дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Та збиваю свою меренгу до пишності та щільності на максимальній швидкості міксера 10 хвилин. Також в цей момент я вмикаю свою духовку на 160 градусів. І поки збивається меренга, духовка якраз встигне добре розігрітися. Моя меренга позбивалася 13 хвилин. І ось так виглядає готова швейцарська меренга. Вона білосніжна, пишна та щільна. І якщо діжу перевернути вверх дном, то меренга з неї нікуди не витече і не випаде. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також в кулінарії я дуже люблю експериментувати. Тож на каналі частенько будуть з'являтися рецепти нових цікавих страв. Посилання на цей канал з'явилося у правому верхньому кутку, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Після цього у готову меренгу нам потрібно просіяти 30 г крохмалю. Для приготування меренгового пласту використовую кукурудзяний крохмаль. Та тепер обережно круговими рухами вмішую крохмаль в меренгу. Роблю буквально декілька рухів. Довго перемішувати меренгу не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитих білків з цукром. Для зручності перекладаю меренгу в кондитерський мішок.
Та тепер можна перейти до формування меренгового пласту. Я буду випікати свій меренговий пласт на ось такій поверхні. Це в мене металічна решітка, на яку я виклала силіконовий килимок з розмірами 36 на 26 см. На силіконовий килимок я виклала більший по розміру відрізок пергаменту. Пергамент краще всього використовувати хорошої якості з силіконовим покриттям. І щоб пергамент не їздив по силіконовому килимку, приклею його до килимка з допомогою тої самої меренги. Та тепер, орієнтуючись на розміри силіконового килимка, викладаю з меренги спочатку прямокутник, та потім викладаю всю меренгу всередину прямокутника. Таким чином меренговий пласт буде максимально рівних розмірів та однакової товщини. Та тепер з допомогою силіконової лопатки розподіляю меренгу всередині прямокутника максимально рівномірним шаром. До речі, на каналі вже є відео, де я окремо дуже детально розповідаю про приготування меренгового пласту для меренгового рулету. І там я розповідаю про всі нюанси приготування та притаманні помилки, на яких сама вчилася. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Та після цього проходжуся по своїй мерензі ще шпателем, щоб прямокутник був максимально рівний та гладенький. Та тепер ставлю свій меренговий пласт у вже розігріту до 160 градусів духовку випікатися. При такій температурі випікаю свій меренговий пласт 10 хвилин. А коли пройшов час, зменшую температуру до 150 та випікаю свій меренговий пласт ще 30 хвилин. Це робиться для того, щоб кірочка на меренговому пласті вийшла ще більш хрумка. Та ось так виглядає готовий меренговий пласт. Він, звичайно, як і будь-який меренговий виріб, трішки збільшився по розміру. Але в нього зверху з'явилася притаманна меренговому рулету хрумка кірочка. І така хрумка кірочка з'являється на меренговому пласті в першу чергу завдяки якісному цукру. Я готую меренговий рулет уже багато років і пробувала його готувати на цукрі різних виробників. Від неякісного цукру меренговий пласт буде плоский, трохи резиновий і зверху буде липкий. Хрумкої кірочки взагалі на ньому не буде. Якщо вам цікаво, який цукор використовую я, пишіть в коментарях. Та тепер зверху на меренговий пласт викладаю ще один відрізок пергаменту, а на пергамент викладаю дощечку. Та перевертаю свій меренговий пласт вверх дном. Та поки меренговий пласт ще гарячий, знімаю з нього пергамент, на якому він випікався. Та залишаю свій меренговий пласт в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. А поки меренговий пласт охолоджується, хочу приготувати 3 різні начинки, які я буду використовувати як прошарки у приготуванні нашого меренгового рулету. І оскільки меренговий рулет буде зі смаком Рафаелло, хочу приготувати кокосовий ганаш. Цей ганаш готується дуже швидко та легко, і він виходить дуже смачний. На смак він дуже схожий на начинку в цукерках Рафаелло. На каналі вже є відео, де я дуже детально розповідаю про приготування такого ганашу. І посилання на це відео з'явилось в правому верхньому кутку. Тож зараз пробіжусь по його приготуванню зовсім коротенько. В миску я вже відважила потрібну кількість білого шоколаду. До шоколаду відважую неварене згущене молоко. Сюди ж до інгредієнтів додаю вершкове масло та кокосову пасту. Також хочу ще зауважити, що всі інгредієнти для приготування такого ганашу краще всього, щоб були кімнатної температури. Тоді знадобиться менше часу для об'єднання інгредієнтів. Також для об'єднання інгредієнтів нам знадобиться парова баня. В ковшику я вже довела до кипіння воду. Ставлю на цей ковшик з водою миску зі всіма інгредієнтами. І для того, щоб інгредієнти об'єднувалися швидше, ставлю всю цю конструкцію на маленький вогонь. Та весь час помішуючи все між собою вінчиком, доводжу ганаш до максимальної однорідності. Та коли це сталося, знімаю миску з ганашем з парової бані, трішки ганашу відберу в одноразовий кондитерський мішок. Мені цей ганаш знадобиться для декору меренгового рулету. До цього моменту мій меренговий пласт вже повністю охолов. Переношу весь кокосовий ганаш на меренговий пласт. Та розподіляю ганаш по меренговому пласту лопаткою рівномірним шаром. Цей тоненький прошарок ганашу слугуватиме
захистом меренги від решти начинки. Він після застигання стає трішки густіший і не дасть меренговому пласту розмокнути від малинового мармеладу та сирного крему. Ну і, звичайно, кокосовий смак ганашу надасть особливого смаку меренговому рулету. Та тепер меренговий пласт з кокосовим ганашем відкладаю в сторону, щоб кокосовий ганаш охолов та стабілізувався. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати малиновий мармелад. Малиновий мармелад можна готувати з готового малинового пюре, але в мене в морозилці завжди є заморожена малина, тому готую пюре самостійно. Малину я прокип'ятила та тепер занурювальним блендером пробиваю малину до стану пюре. Не люблю, коли в десерті потрапляються кісточки малини, тому хочу позбутися їх. Допомагає мені в цьому дрібненьке сито. Після цього відважу, скільки в мене вийшло малинового пюре всього, і від цієї цифри віднімаю вагу ковшика. І 200 г малинового пюре мені якраз вистачить на приготування малинового мармеладу. Поки малину перетирала через сито, вона охолола до температури 40 градусів. І на даний момент мені якраз потрібна така температура малинового пюре. Якщо у вас малинове пюре заморожене чи холодне, то його потрібно обов'язково підігріти до температури 40 градусів. Після цього нам потрібно підготувати суміш цукру та пектину, яку ми зараз будемо вводити в малинове пюре. Отже, в кружечку я відважую потрібну кількість цукру та до цукру додаю пектин. Та розмішую суміш цукру та пектину ложечкою до однорідності. Та тепер додаю до малинового пюре цю суміш поступово дощиком та розмішую все між собою гарненько вінчиком. У приготуванні малинового мармеладу я зазвичай використовую пектин NH. Такий пектин відрізняється від звичайного яблучного пектину і з ним набагато зручніше працювати. Мармелад з таким пектином стабілізується при кімнатній температурі і його можна нагрівати та охолоджувати знову. На каналі є відео, де я дуже детально розповідаю про всі нюанси роботи з пектином, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ковшик з малиновим пюре ставлю на середній вогонь та весь час помішуючи мармелад вінчиком, чекаю, поки він закипить. Після цього мармелад потрібно поуварювати на маленькому вогні, весь час помішуючи його вінчиком ще 2 хвилини. І на даний момент температура мармеладу 80 градусів. Також в кондитерський мішок я трішки відбираю малинового мармеладу і його буду використовувати у декорі меренгового рулету. Мармелад ще трішки загарячий, тому чекаю трішки, буквально хвилин 10, щоб мармелад охолов. Але потрібно слідкувати за його консистенцією, щоб він не став занадто густий. Коли мармелад охолов до температури 45 градусів, можна перекладати його на меренговий пласт, а точніше на кокосовий ганаш, який, до речі, до цього моменту вже гарно стабілізувався. Малиновий мармелад розподіляю по рулету рівномірним шаром, але не доходжу до краю з однієї довших сторін десь на 5 см, щоб начинка при скручуванні залишалася вся всередині меренгового пласту. Та відставляю меренговий пласт знову в сторону, щоб малиновий мармелад на ньому стабілізувався. Та тепер після цього хочу перейти до приготування сирного крему. Мисочку відважую потрібну кількість добре охолодженого сиру жирністю 23%. До сиру додаю вершки жирністю 30%. Та сюди ж в мисочку до інгредієнтів додаю цукрову пудру. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та щільності, і в мене на це пішло 2 хвилини. Десь 1 столову ложку готового крему я також відбираю в одноразовий кондитерський мішок. Цей крем також мені знадобиться для декору. Після цього, для того, щоб меренговий рулет було ще зручніше скручувати, викладаю його разом з пергаментом на рушничок. Викладаю весь сирний крем, що в мене залишився, на мармелад. Та обережно лопаткою розподіляю його також, не доходячи до краю тої самої довшої сторони пласту. Скручую свій меренговий пласт з усіма 3 начинками у рулет. Зазвичай скручую меренговий рулет по довшій стороні пласту, для того, щоб він не був занадто товстий. Сам меренговий пласт має гарну товщину і багато начинки теж додадуть йому об'єму. І внаслідок цього меренговий пласт залишиться цілий після скручування. Скручуємо меренговий пласт у напрямку тієї сторони, від якої ми відступали 5 см, коли викладали начинку. Допомагаю собі пергаментом та рушничком. Для чого використовувати ще рушничок?
При скручуванні меренгового пласту пергамент зісковзує з хрумкої меренги і витягується з-під рулету. А рушничок залишається на місці, і він допомагає скрутити рулет так, щоб меренговий пласт не пошкодився. Скручений меренговий пласт обгортаю тим самим шматочком пергаменту та кладу в холодильник для стабілізації на 2 години. І я вам хочу сказати, що мені дуже подобається готувати меренговий рулет. Він готується досить просто та швидко. І якщо дотримуватись всіх нюансів приготування, то меренговий рулет завжди виходить вдало. Хоча саме використовування цукру першої категорії і є основним секретом вдалого меренгового рулету. Температура та час випікання, само собою, теж. Але саме тоді, коли я спробувала у приготуванні рулету використовувати якісний цукор першої категорії, він в мене почав вдаватися. І що саме головне, меренговим рулетом можна смакувати вже в той самий день, коли ви його готували. Не потрібно чекати цілу ніч, поки десерт просочиться та стабілізується. І в даному випадку я насправді дуже задоволена своїм результатом. Подивіться, який гарний вийшов розріз. Рулет виходить досить довгий та немаленький, тому середню частину я вирізала, і ця частинка рулету в мене буде солодким подарунком для рідних. А взагалі такий рулет, якщо розрізати на 2, то кожен з них можна впакувати в гарну коробочку і продати чи також подарувати комусь. І цей шматочок меренгового рулету я декорую з допомогою кремів, які заготувала в мішках. А незабаром розпочнеться сезон свіжих ягід та зелені. І, наприклад, полуниця та м'ята будуть дуже гарно виглядати на такому рулеті. Мигдалем можна присипати меренговий пласт перед тим, як ставити його в духовку випікатися. Я, на жаль, забула це зробити, тому додаю мигдалеві пластівців у декор. По-моєму, виглядає досить непогано. Меренговий рулет гарно нарізається на шматочки та легко береться ложечкою. Він вийшов дуже ніжний і м'який, і водночас з апетитною хрумкою скоринкою. Я вам хочу сказати, що ягідна нотка завжди дуже вдало смакує у меренговому рулеті. Адже меренговий пласт сам по собі виходить дуже солодкий, а малинова кислинка гарно балансує цю солодкість. Ну і, звичайно, кокосовий ганаш робить смак рулету ще більш особливим та цікавим. Це дуже смачно, і якщо ви ще ні разу не куштували меренговий рулет, то дуже раджу вам його приготувати. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Кокос чи малина? Що у цьому рулеті смакує вам найбільше? Пишіть в коментарях, чи готували ви вже меренгові рулети і які начинки любите додавати. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!